Цього тижня карантин в Україні продовжили. Усі обмеження діятимуть до 11 травня. Кабмін мотивує це рішення прогнозом від Національної академії наук, що пік захворювань очікується з наступних вихідних. Рішення очікуване, зважаючи, що цифри інфікованих в нашій країні стабільно ростуть. Цього тижня навіть зафіксували новий антирекорд – майже 600 хворих за добу. Привіт усім, хто проігнорував ізоляцію на вербну неділю та Великдень. У карантин Україна увійшла разом з Європою. Там зараз почалися послаблення. Чому ж у нас не розкручують гайки? Це популярне зараз питання у соцмережах. Але давайте чесно відповімо самі собі. Чи всі ми дисципліновано сиділи вдома, як європейці, носили маски, що не було усіх цих шашликів, посиденьок з друзями? Головний санітарний лікар країни Віктор Ляшко цього тижня заявив, якби не карантин, кількість заражених могла б сягнути 125 тисяч. Тим не менш, наприкінці тижня Кабмін озвучив план виходу України із карантину. Що він передбачає, коли почнуть скасовувати обмеження, і як пройшов ще один тиждень самоізоляції? Сергій Костеж зібрав для вас усі останні новини. Карантин продовжено. Як довго ще нам носити маски? Не плануйте відпустку на літо. 5 етапів від уряду. Вихід з карантину займе більше 40 днів. Коли запрацює транспорт? Якщо від такі ограничення, скільки буде стоїти метро? Та як Україна буде позбуватися обмежень? Ще на початку тижня багато хто сподівався, жорсткі обмеження можуть залишитися позаду. 24 квітня спливав час карантину, визначеного урядом. Міністр охорони здоров'я вже навіть про музеї заговорив. Ми будемо пропонувати, наприклад, відкриття для відвідування наших музеїв, бібліотек. Проте в Міністерстві культури цьому не зраділи. Ми маємо розуміти, що це специфічні умови. Ми не можемо продезінфікувати ті предмети, ці культурні цінності, які там зберігаються. Читацькі зали ми теж не можемо відкрити. Як дезінфікувати ці книги? Але по музеям нам поки так і не ходити. Кабінет міністрів прийняв рішення. В умовах обмежень нам жити ще понад 2 тижні. Була відбачається динаміка росту захворюваності на коронавірусну хворобу. Були оцінені всі ризики. І прийнято рішення все ж таки відмовитись від послаблення. Цього тижня спалахи хвороби фіксували по всій Україні. Довелося закривати цілі міста. Ось Почаїв на Тернопільщині. Тут на Великдень віряни порушили правила карантину. У Лаврі провели масове богослужіння. Задається питання, а навіщо ми робили до того той карантин? Навіщо ці обмеження, щоб за один день все це зіпсувати? Ось Подільськ на Одещині. Тут зафіксований спалах COVID-19 у місцевій лікарні. Всі лікарі і всі пацієнти, які на даний момент знаходяться в лікарні, пройдуть обов'язкове ПЦР-тестування на наличие коронавірусної інфекції. А це вже місто Вишневе під Києвом. Тут у гуртожитку захворіли одразу більше 80 людей. 2 з них померли. У гуртожитку запроваджено стан особливого пересування. Місцева влада наразі організовує доставку харчів, ліків та засобів особистої гігієни в гуртожиток. Але коли ж все це може закінчитися? І коли Україна нарешті вийде з карантину? Про це ми розкажемо далі. А поки ми вирішили поглянути, чим же обернулися 1,5 місяці карантину. Головний підсумок – Україна не пішла італійським чи американським шляхом. Численних жертв вдалося уникнути. Ми йдемо зараз так званому польському варіанту. Це не гірший варіант. Поляки кажуть про те, що їм вдалося зменшити кількість, у них менше, ніж в Німеччині, набагато менше, ніж в Італії і чим в Іспанії. Як не дивно, але у карантину виявилися і позитивні моменти. Поліція фіксує зниження злочинності. Схоже, кримінал також на самоізоляції. Якщо порівнювати аналогічні періоди з минулим роком і період карантину, то відбулося зменшення майже на 35%. Те ж саме спостерігається з грабежами та розбоями. Кардинально змінилася ситуація із забезпеченням засобами захисту. Тепер у масок не космічні ціни, бо ними заповнений ринок. Індивідуальні засоби захисту, такі як маски або санітайзери, ще місяць тому вони були у дефіциті. Їх купували, перепродавали, замовляли через інтернет. Тепер вони доступні на заправках і в супермаркетах, але щоб подолати цей дефіцит, знадобився цілий місяць.
Керівник «Укрспирту» каже, ціни ж на антисептики нарешті також стали нормальними через те, що заводи почали продавати спирт вітчизняним виробникам без акцизу, тобто за ціною нижчою в 4 рази. 3 мільйони літрів, які ми продали там, за 3 тижні, ці 3 мільйони літрів сирья дали можливість произвести компаніям більше 70 мільйонів упаковок 50-мл антисептиків. Але негативних моментів ще чимало. Багатьох статистика хворих досі не турбує. І вони порушують соціальну дистанцію. Поліція не в змозі контролювати сквери та зони відпочинку. Ось, наприклад, Оболонська набережна в столиці. Тут, як і 3 тижні тому, люди спокійно займаються спортом та прогулюються. Біля банків та відділень Укрпошти до сих пір черги. Хтось стоїть за пенсією, а хтось сплатити комуналку. Ні про яку дистанцію мова не йде. Я плачу кредит, там закрито, дойти туди не можна. Сказали, можна здесь. От економісту треба, а квартиру платити другая очередь. Багато підприємців, не дочекавшись кінця карантину, почали торгувати без дозволу. Ось, наприклад, центральний ринок Харкова. Торгівля тут не зупиняється. Нігде працювати і за щось кушати хочеться. Кожному, правильно? Скільки людей без роботи, без грошей, практично гроші закінчились. Мовляв, від місцевих урядників слово «заборона» не лунало, а тільки рекомендація. Тому й торгують, хоча чиновники малюють зовсім іншу картину. Ринки на сьогоднішній день в місті Харкові не працюють. Ринки працюють, ми сьогодні там були. Навіщо ж ви обманюєте? Керівник спілки споживачів України Максим Несміянов каже, послаблення необхідні для бізнесу, бо багато хто не витримує і працює підпільно, наприклад, ті ж перукарі. Якщо відкрити це, можна виставити определені требування, наприклад, да, на посещення, на пропускну способність, як мінімум. А коли воно все підпільне, це ніким не контролюється. Зрушення почнуться вже з 11 травня, коли Україна почне виходити з карантину. Ця дата з'явилася після того, як Національна академія наук зробила моделювання розвитку ситуації. Піку ми очікуємо в період між 3 і 8 травня. У нас є дуже чіткий план виходу з цього карантину. План складається з 5 етапів. Є стартова точка реалізації цього плану. Ми її умовно можемо назвати день К, тобто день кінця карантину. Етап перший. Можна гуляти в скверах та парках. Запрацюють перукарні та кав'ярні зі стравами на винос. Другий. Відновляться заняття в учнів випускних класів. Відкриються спортивні зали та готелі. На третьому – кінотеатри, дитмайданчики та розважальні центри. Метро – зі спецперепустками. Етап четвертий. Запрацюють ресторани, заклади культури та освіти, медичне обслуговування. П'ятий – зняття всіх обмежень. Це за умови, тільки якщо протягом 10 днів ситуація буде стабільною, без зростання захворюваності. Це означає, що навіть за найсприятливіших умов вихід з карантину займе більше 40 днів, тобто півтора місяці. Якщо його почнуть в середині травня, як і запланували, то остаточно всіх обмежень країна позбудеться в кінці червня або навіть на початку липня. Головний санітарний лікар України в ексклюзивному інтерв'ю «Фактам тижня» заявив, план з 5 пунктів може скоротитися, через етапи можна буде, так би мовити, перестрибнути. Якщо в нас буде стрімке зниження кількості захворівших, ми можемо з першого етапу перейти на третій або на четвертий етап. А коли ж нарешті запрацює транспорт? Запитання, яке цікавить багатьох. Рух в нормальному режимі обіцяють відновити лише на передостанньому, четвертому етапі. Але київський міський голова Віталій Кличко каже, в столиці це може статися і трохи швидше. Коли будемо мати контрольовані цифри, що стосуються розповсюдження вірусу, для того, щоб не сталося так званого інфекційного вибуху в столиці. Ми можемо це планувати на травень місяць. Він також привідкриває завісу. Столична влада після карантину збирається поступово відмовлятися від маршруток. За цей час ми купили біля 100 трамваїв, більше 100 автобусів. Утім, експерти вважають, що перевізники після карантину спробують відіграти ситуацію та компенсувати збитки. Будуть наполягати на подорожчанні проїзду не тільки в столиці. У нас, якщо заходять в частний транспорт, в автобуси білети ніхто особо і не видає, і не бере. Отсюда легко можна показати по цифрам, що у тебе транспортування пасажирів, ну, приводить тебе до того, що тобі необхідно повисити тариф в 3 рази. А ось планувати відпустки поки що зарано. За оптимістичним сценарієм, складати валізи можна буде тільки наприкінці літа. Авіаційне сполучення відновлять в останню чергу.
Попри послаблення карантину, нам з вами все одно доведеться ходити в масках та зберігати соціальну дистанцію. Розслаблятися ще зарано. Про це заявив і прем'єр-міністр Денис Шмигаль. За його прогнозами, жити з певними обмеженнями нам доведеться ще років зо два, поки не винайдуть вакцину від коронавірусу. Тож чекаємо на нові цифри захворюваності на COVID-19. Вже на початку травня зрозуміємо, чи ще довго нам жити в карантинній реальності. Сергій Костеш, «Факти тижня».